А любителі солоденького сьогодні відзначають Міжнародний день шоколаду. Свято вигадали французи більше 100 років тому. Між іншим, його створені люди мають дякувати ацтекам. Саме вони, древні індіанці, першими почали готувати шоколад. Нині смаколики з нього підкорили цілий світ. Ніколи не відмовляється від шоколаду і наша Олена Гук. Спеціалісти підрахували, на шоколад в світі щороку витрачають 7 мільярдів доларів. При цьому одна людина з'їдає близько 5 кілограмів на рік. Щодо віничан, то за інформацією тільки одного магазину цукерок, його клієнти ковтають 16 кілограмів чорного шоколаду та 3 білого. А ще 15% жінок шоколад їдять щодня. Дивіться, ось у нас знаменитий топаний шоколад. Ось він їсться ложечкою. Є спеціальні шматочки шоколаду, які розтоплюються. Є молочний, є чорний. Сергій Довгань в шоколаді щодня, бо це його робота. У нас є маленька вказівка до всіх споживачів нашого шоколаду, що шоколад після того, як поїли, не можна витирати руки ні серветкою, ні рушничком. Потрібно цільно злизувати шоколад, щоб оцінити його смак. І, ну, витирати таке не можна витирати. Ні дня без шоколаду і лікар-гастроентеролог Олена Морозова. Зізнається, як тільки відчуває, що життєві стимули слабшають, пірнає у шухляду. Там завжди є поліпшувач настрою та джерело енергії. Жінка каже, 20-30 грамів шоколаду в день і денна норма заліза в організмі. А споживання тричі на місяць збільшує тривалість життя на рік. А ще створює відчуття закоханості. Он немножко повышает и сексуальное влечение, потому что он провоцирует выброс гормонов половых. Поэтому он показан как для мужчин, так и для женщин. Останні ж можуть використовувати шоколад і не за прямим призначенням, якщо розтопити. Он прекрасно очищает поры, вот. Он способствует разглаживанию морщин не глубоких, а поверхностных. Вот. И вместе с тем кожа становится более гладкой. Вот. Поэтому раз в 3-4 месяца, вот, особенно для женской кожи, он полезен. Можно делать маски лица и тела. Відмінне джерело енергії – чорний гіркий шоколад, але краще засвоюється білий. Бо він смачний, він корисний, ну як? Утім, треба знати міру, застерігає лікар, адже надмірне захоплення може викликати і алергію. Тож Олена Морозова радить їсти гормон радості та щастя тільки в першій половині дня, аби солодко спати уночі. Та не забувати, що шматок шоколаду сантиметр на сантиметр дає стільки енергії, скільки потрібно для того, аби пройти 50 метрів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».